підтримується технічним секретаріатом. Оціночний комітет їх відкриває при наявності трьох членів, дійсно членів комісії, перевіряє наявність всіх документів. Після цього цей проект йде в подальшу оцінку. Зберігається 4 копії. Дві оцінюються, дві зберігаються в архіві організації. Після проходження конкурсу, коли завершується конкурс оцінки проєктів, якщо проєкт не проходить оцінку, вам приходить лист від технічного секретаріату про можливість забрати свої проєкти з технічного секретаріату. Якщо ви подавали в перший конкурс, вам вже мало надійти ці листи про можливість забрати ці проєкти. В принципі, з самою бюро вони нікуди не потрапляють, окрім того, що їх оцінюють троє членів оціночного комітету з трьох країн учасників програми. І ці троє, представників державної влади, вони ще під час того, як їх було взято на роботу, вони підписали декларацію. Вони відповідають після того, як вони будуть звільнені з роботи, вони ще там декілька років. Я можу вам сказати, я була в оцінюючому секретаріаті в ЯСі минулого року. Кілька тижнів я попрацювала і пішла. Крім того, що ми не маємо права заходити з власними комп'ютерами, ми заходимо туди, є 250 проєктів, зняти ідею, її переписати технічно неможливо. І ми виходимо. І це є один румун, один молдаван і один українець. Тому ну, я не знаю, я можу там детально вам розказати, як це все відбувається, але технічно записати чужий проєкт, який є отакий во, його неможливо просто. Хіба сидіти кожну сторінку фотоапарата фотографувати? Ну, але це ніхто вам не дозволить зробити. Питання. Дякую. Я зрозумів, закриваємо це питання, тому що кожен буде захищати своє право і свою роботу. Так. Тут зрозуміло, в тому числі і довіру. Я кажу про реальні речі. На сьогоднішній день, скажімо, вже пішов запит до штаб-квартиру. Тобто будемо бачити, що яку відповідь нам надасть, тоді я проінформую всіх. Я про те, щоб ми змогли упередити це і працювати далі, тому що приїхали представники Румунії, ми хочемо працювати, і в транскордонному співробітництві. Тому цих питань не має бути.